Алмаз кристалізується під тиском. Світовий розподіл праці – від старих зв'язків до нових. У кожного свій шлях – логістика зміненого світу. Патріотизм на замін толерантності. Та чи не найбільш цинічне – створюємо нову якість життя для людей. Такі пафосні назви секції обговорення заявлені на цьогорічному 7-му Східному економічному форумі у російському Владивостоці, який відбувається на тлі міжнародної ізоляції та посилення санкцій проти Росії. Не менш патетично про владні ЗМІ говорять і про склад учасників. Цьогоріч ми очікуємо на гостей з понад 60 країн. Офіційні делегації, інвесторів і підприємців, зацікавлених у розвитку регіону. Через запроваджені після вторгнення до України санкції до Владивостоку не приїде жоден європейський представник. Не буде і лідерів впливових держав. Однак з відеопривітаннями звернуться прем'єр-міністри Індії та Малайзії. А от особисто прибудуть очільники М'янми, Вірменії та Монголії, а також голова китайського парламенту. Такі високі гості останнім часом не тішать Кремль своїми візитами. Окрім того, за офіційними повідомленнями, до Владивостоку мають приїхати і делегації з недружніх країн, зокрема Японії та Південної Кореї. Але перших осіб держави у їхньому складі не буде. У недружніх країнах у нас є друзі, і їх чимало. На робочому рівні японці, корейці та багато інших людей нас підтримують. Та, судячи з іронічних коментарів під новинами про подію, люди, що цікавляться темою Східного економічного форуму, не в захваті від зіркового складу учасників. Приїдуть, щоб за малу копійчину подоїти дійну бензоколонку. М'янма – це там, де протестувальників розстрілювали рік тому після захоплення влади військовими, хороший партнер для обміну досвідом. А де ж дружні Еритрея та Таліби? Монголія там не спитає про недоплачену данину за останні півтисячоліття. Не обійдеться економічний форум і без таких важливих для росіян персон, як Дмитро Кисельов і Марія Захарова. Їм до гурту – пранкери Лексус та Вован. Кому ж іще обговорювати тему «Багатоликість істини, як перемогти в інформаційній війні»? Компанія, що роками задурювала голови жителів країни біснуватою пропагандою, знається на темі. Мы все-таки направлены на то, чтобы делать то, что необходимо России. Традиційно на форумі виступить і Путін. Його участь запланована на 6-7 вересня. І, як прогнозують російські ЗМІ, президент говоритиме, зокрема, і про війну проти України. Що ж, можливо, саме час оголосити про нові семимильні кроки доброї волі подалі з нашої території. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Запущена реалізація...